Незважаючи на війну, Біла Церква продовжує свої давні добрі традиції. Міський голова Геннадій Дикий привітав родини, у яких народилися двійні, вручивши їм дитячі візочки, букети квітів та подяки. Я хочу вам побажати, щоб ваші діти, ваші сини росли вам такою надійною опорою, підтримкою, щоб ви завжди ними тільки пишались, раділи їхнім успіхам. Ви ще у правнуків, у їхніх дітей мали здоров'я погуляти на весі. Впевнені, що зовсім скоро Україна переможе, і наші діти житимуть під мирним небом.